А от очільниця МОЗу закликає українців відмовитися нарешті від чорної ікри. Краще вживайте червону, щиро радить Ульяна Супрун. Адже рибок шкода в вимираючих осетрових. Новий пост ВО міністра у Фейсбуці набрав сотні лайків. Щоправда, дехто із користувачів замислився, у якому світі живе сама Супрун. Безжальних поглиначів чорної ікри шукали наші кореспонденти. Їжте червону ікру, не чіпайте чорну. Такий пост з'явився на сторінці міністра охорони здоров'я Уляни Супрун. Все нібито через те, що ікру чорних сортів збирають із осетрової риби. А вона, за даними Всесвітнього фонду охорони природи, на межі вимирання. До посту Супрун прикріпила відео, на ньому рибалки залишилися без улову, бо у водоймищі не виявили риби. Інтернет-користувачі пишуть, Супрун живе в паралельній реальності, бо більшість українців чорної ікру бачили лише на картинках або прилавках, а червону востаннє купувала на новорічні свята. На інтернет-ресурсах банка чорної ікри коштує щонайменше 900 гривень за півкіло. При мінімальній пенсії у 1500 гривень український пенсіонер зміг би купити лише дві банки коштовного делікатесу. Для іншої їжі довелося б затягнути паски та їсти по ікринці на день. Вона коштує 900 гривень. Ого, то де їх взяти? А на 1700, то мені дуже довго збирати. Чорної ікри много не з'їш. Пенсіонерка Галина Петрівна каже, востаннє їла чорну ікру в молодості. Зараз навіть якби хотіла купити, то збирати на неї довелося близько року. У мене 1500 гривень на місяць. 900, ну от вважайте, 9 місяців. Пост Супрун вже набрав чимало коментарів у мережі. Інтернет-користувачі обіцяють, відмовляться також від мармурової телятини, трюфелів та фуагри, купуватимуть лише печінку тріски. Тож Уляна Супрун може бути спокійною. Осетрова риба в Україні у безпеці, бо більшості українців чорна ікра просто не по кишені. А такі поради не на часі. Галина Якушко, Геннадій Анікеєнко, подробиці телеканал Інтер.